Аварійно-рятувальна техніка, поліцейське спорядження, майстер-клас першої медичної допомоги. Ці та інші знання та навички могли опанувати усі бажаючі на спортивно-розважальному святі «Канікули, що нас об'єднують», розповідає начальниця обласного управління молоді і спорту Наталія Томусяк. Ми хочемо, щоб дійсно на цих заходах вони об'єдналися, вони спробували себе на різних майстерках, різні сьогодні розваги пропонуємо, спортивні майстер-класи. У нас сьогодні запрошені і поліція, і Червоний Хрест, і ДСНС, і діти дійсно зможуть себе спробувати, можливо, в їхній майбутній професії, можливо, просто сьогодні розважитися і отримати позитивні емоції, тих, яких на даний момент, на жаль, не зовсім вистачає. На одній із локацій навчають, як надавати першу медичну допомогу, розповідає командир загону швидкого реагування Олександр Головкін. Ми навчаємо серцеву легеневу, повністю показуємо, наложуємо як джгути, ми показуємо, як наложувати, як надавати просто елементарну медичну допомогу. Так як у нас зараз йде військовий стан, наш час це дуже сильно потрібно. Серцева легенева реанімація. Ти вперше це робив? Так. Ти думаєш, що ти зможеш надати людині допомогу, якщо буде така необхідність? Так, зможу. Хмельничанин Тимур в майбутньому мріє стати спецпризначенцем. Наразі приміряє поліцейське спорядження. Мені давить тільки трохи на плечі. Ця броня тяжкіша, ніж у мами на роботі, яку я вдівав. Я вдівав бронежилети та плитоноску, ну а такі ж перший раз. Хмельничанка Валентина разом із сином вирішила опанувати знання зі стрільби із лука. Перше стріляла з лука, емоції дуже позитивні. На іншій локації пропагують здоровий спосіб життя, говорить консультантка з хімічної залежності Центру здорової молоді Анастасія Хаблюк. Залучаємо дітей до того, щоб вони з маличку бачили якісь певні наслідки, які можуть бути від вживання там наркотичних речовин, алкоголю. І тому всякими методами розказуємо про вплив їх на життя, як вони можуть негативно вплинути. Роботі у команді навчає голова громадської організації «Громадський університет» Тетяна Архіпович. Є люди, які з зав'язаними очима, вони слухають команди, а ті, які керують ними, вони намагаються їх скерувати так, аби вони розділили скрепки на різні кольори. І от покаже, яка команда краще спрацює. Таким чином ми відпрацьовуємо команду утворення і вчимо людей об'єднувати навколо спільної мети. За словами Наталії Томусяк, окрім навчальних та розважальних локацій, вихованці спортивних секцій та гуртків територіальних громад Хмельниччини демонструють свої уміння у різних видах спорту. Сьогодні будуть показувати свою майстерність дзюдоїсти, тхеквондисти, представники традиційного карате. Художня гімнастика покаже свої дійсно дуже гарні показові виступи. Спортивна гімнастика буде. Будуть такі цікаві розваги і новенькі для багатьох. Це петанк, флорбол, стрільба з лука. Будуть різні спортивні розваги. Змагання. Стрибати, не бігти, кожну клітинку! Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.